Влаштована наша команда, є антикризовий план, який дасть можливість кожному українцю отримати роботу і зарплату. Завдання парламенту – підтримувати антикризовий план радикальної партії, нашої ініціативи. Мені приємно чути, що вже наші колеги із влади, зокрема з БПП, кажуть, що вони готові підтримати 4 тисячі мінімальну зарплату. Вчора вони були не готові, так що вода камінь точить. Наша вимога – це 5 тисяч, а не 4, і ми будемо добиватися підвищення зарплат, тому що мільйони українців, які працюють, повинні отримувати достойну зарплату. Оце моє головне завдання. Коли люди матимуть зарплату, роботу, тоді буде сильна, успішна країна. А ось із тих законопроєктів, які називають реформаторськими, які готові підтримувати, от, скажімо, сьогодні освітню планують голосувати? Що стосується закону про освіту, у нас позиція одна. Перша – це підвищення зарплат учителям, тому що пропонується підвищувати ці зарплати поетапно упродовж 5 років. Ми вважаємо, що вже можна з нового року, як мінімум, на 50% збільшити зарплату вчителям. Друге – це відновлення державного фінансування закладів професійно-технічної освіти. Не можна фінансування ПТУ передавати на місцеві бюджети. Має бути державна політика забезпечення робітничими кадрами, тому що сьогодні величезна проблема. Для того, щоб було економічне зростання, недостатньо лише низьких податків і сприятливої економічної політики. Дуже важливо робітничі кадри. На жаль, сьогодні в нас їх немає, тому що за 26 років знищили власну промисловість, люди пороз'їжджалися по закордонах, і сьогодні нормального столяра, електрика, сварщика чи токаря попробуй знайти. І тому я вважаю, що це має бути державна політика. Якщо хочемо мати потужну країну, держава має формувати робітничі кадри і відповідну політику у системі професійно-технічної освіти. Крім того, давайте пам'ятати, хто навчається в системі профтехосвіти, це в основному діти з малозабезпечених сімей, діти-сироти, діти батьків-одинаків, і тому держава не може відмовлятися від цієї функції. І третє – це 12-річка. Ми проти 12-річки. Ну, для чого дітей тримати в школі, щоб половина класу виходили з дітьми, дівчата? Сьогодні такі акселерати, що тому 11-річка і все, а 12 років – це багато. У тому вигляді, в якому воно сьогодні буде виноситися до сесійної зали? Ми будемо наполягати на тому, щоб були враховані наші пропозиції. 11-річне навчання – раз, відновлення професійного фінансування державного професійно-технічної освіти – два, і підвищення зарплат вчителям. Не поетапно 5 років, а щоб, наприклад, з 1 жовтня на 25% підняти зарплату, а із 1 січня 2018 року ще на 25% підняти зарплату. І ключова наша вимога – це підвищення мінімальної зарплати. Зарплати по Україні, щоб з 1 жовтня мінімальна зарплата була 5 тисяч гривень на місяць, а мінімальна пенсія 3 тисячі гривень на місяць. Наголошую, мінімальна пенсія трудова пенсія. Тому що сьогодні суцільна уравнілука, хто робив, хто не робив, однаково получають пенсію. Це несправедливо. І тому в нашому розумінні пенсійна реформа – це не підвищення пенсійного віку, це не підвищення страхового стажу, а підвищення пенсії. А для того, щоб було що виплачувати пенсії, треба підвищувати зарплати. Тому що коли люди отримують копійчану зарплату, вони будуть отримувати точно таку саму копійчану пенсію. Генпрокурор напередодні анонсував, що проводиться щодо кількох десятків народних депутатів перевірка щодо несплати податків. Чи знаєте, хто це може бути? Правопорушники такі у Раді, чи можуть бути це серед вас, серед ваших колег фракції Радикальна партія? Хай перевіряють. Коли буде відповідна інформація, тоді будемо коментувати. Всі повинні бути рівні перед законом. Наша позиція одна. Моя, як лідера партії. Байдуже, як твоє прізвище, байдуже, який в тебе мандат. Всі повинні бути рівні перед законом. Від простого рядового українця до президента. Саме тому я автор законопроекту про процедуру імпічмента президента України, про тимчасові слідчі комісії, тому що всі повинні бути рівні і відповідальні перед законом, а не так, що одним закон, а іншим усе. Тому хай перевіряють, коли є достатні докази, що вчинені злочини, хай відповідають. Ми будемо жити в нормальній країні, сюди прийде інвестор, тут будуть робочі місця в наших людей, і будемо жити нормально за однією умови, коли всі будуть дотримуватися закону. Іншого варіанту немає. А якщо ми кажемо ні, ото хай хтось порушує, бо то наш, так тоді всі будуть порушувати. Але разом з тим ви не голосуєте за зняття недоторканності щодо всіх народних депутатів, вибірково все ж таки, чому не дати їм всім можливість захищатися? Я сказав, коли є підстави, коли є докази, безумовно, ми підтримуємо. Ні, також закону щодо завершення антитерористичної операції і новий проект закону про реінтеграцію Донбасу. Щось, можливо, вже чули, що говорять колеги, чи будете підтримувати, коли він врешті з'явиться у сесійній залі?
В пресвітській власті було таке відомий вислів в 30-х роках. Ми Булгакова не читали, не осуждаємо. От я не можу коментувати те, чого я не бачу. Коли буде законопроект про так звану реінтеграцію Донбасу, коли ми його прочитаємо, тоді ми прокоментуємо. Але я хотів би сказати принцип нашої підхід. Якщо під реінтеграцією Донбасу нам намагатимуться знову впарити мінські домовленості на умовах Кремля, ми категорично цього не підтримуємо, тому що це розкол держави. Автономізація, федералізація веде до розколу країни і її знищення. А вашу фракцію не запрошували до напрацювання цього проекту? Ні. Ні мене, ні представників нашої фракції не запрошували. І ми вважаємо це неправильним, тому що такий важливий закон про реінтеграцію Донбасу, це має бути предметом широкого суспільного обговорення, не лише політичного обговорення, а суспільного обговорення. Українці мають право знати, що готує їм влада. Ще за бюджетним кодексом має бути внесений бюджет на наступний рік. Що має бути в бюджеті на наступний рік, аби Радикальна партія його підтримала? Які такі ключові позиції? Ключові наші вимоги – це підвищення зарплат. Робоча людина повинна отримувати достойну зарплату. І в бюджеті повинно це бути передбачено. Підвищення, радикальне підвищення зарплат. І ми чекаємо цього від уряду, від прем'єр-міністра. Мінімальна зарплата – мінімум 5 тисяч гривень з 1 жовтня. Ми пропонуємо з нового року ще на 1500 підняти. А щоб у бізнеса були гроші платити людям не просто мінімальну зарплату, а хорошу зарплату, для цього ми пропонуємо радикальну зміну економічної політики, підтримку національного бізнесу, здешевлення кредитів, стимули податкові і цілий ряд інших інструментів, які дадуть можливість бізнесу заробляти, щоб платити людям не лише мінімальну зарплату 5 тисяч, а хоча б 15 тисяч, щоб була середня зарплата в країні. Дякуємо.